прямому ефірі новини ЮА Одеса. Для вас продовжують працювати наші кореспонденти та ведуча Ольга Міщук. Сьогодні у випуску. Бійка біля будівельного майданчику на Гагарінському плато. Поліція! Де поліція? Поліція! Через воєнний стан на пропускному пункті Кучургани посилився прикордонний нагляд. Учні 94-ї школи Одеси створювали прототип ялинкової гірлянди. Я сподіваюся, що сьогодні моя ялочка зажжеться. Дев'ятнадцять людей затримано під час атаки на учасників акції, які протестували проти незаконної забудови на Гагарінському плато. Це сталося в той момент, коли люди перекрили вантажівкам в'їзд на будмайданчик. Нападники вибігли з-за воріт та почали бити присутніх металевими трубами. Подробиці розповість Сергій Козачинський. Це кадри бійки між учасниками акції та невідомими чоловіками. Останні вибігли з території будмайданчику і почали бити металевими кайками присутніх. Після цього нападники сховалися за огорожу і продовжили жбурляти камінням. Поліцейським вдалося прорватися на територію будмайданчику та затримати частину нападників. Руки за голову! Внаслідок бійки було затримано 19 людей. Серед них ось цей чоловік, каже, родом з Донецька. На будівельний майданчик потрапив для того, аби не допустити заворушень. Я не знаю, що за мене позвали, тому що думали, що масовий безпорядок, який на час час якийсь. Ми в ефірі побачили, що тут якісь безпорядки. Затриманих поліцейські доставили до Приморського райвідділу поліції. Попередньо їх дії кваліфікуються за частиною 4 статті 296 Кримінального кодексу України. На теперішній час тривають слідчі дії. Внаслідок атаки травму голови отримав ось цей хлопець. Його повезли до лікарні. Ще близько десятка отримали подразнення внаслідок використання сльозогінного газу. Сергій Козачинський, Борис Маслівцев, ЮА Одеса. Зазначимо, що вранці мешканці Гагарінського плато перекрили дорогу вантажівкам, які прямували на будівельну ділянку біля їхніх будинків. За словами одного з протестувальників Віталія Бондаренка, на місці знищеного влітку скверу на Гагарінському плато планується звести багатоповерхівки. У нас безстрочна акція, і вона продовжується до того моменту, поки непосередньо сьогодні грузовики не покинуть Гагарінське плато і не залишать свої попитки в'їзду на Гагарінське плато 4, для того, щоб проводити якісь роботи на цьому участку. З мешканцями в нас домовленість, якщо відбуваються якісь такі конфліктні ситуації з поліцією, з тітушками, то ми постійно на зв'язку, в разі чого ми підтягуємося, допомагаємо місцевим жителям. Нагадаємо, акції проти проведення будівельних робіт на Гагарінському плато проходять не вперше. Ініціаторами виступають мешканці Аркадії та представники громадських організацій. Вони неодноразово перекривали дороги у місті, пікетували Приморську районну адміністрацію та Одеську мерію. Журналісти Суспільного направляли запит забудовнику компанії «Будова» стосовно проведення робіт. Відповіді не отримали. Зараз ми намагаємося зв'язатися з керівником компанії. Спочатку введення воєнного стану прикордонники пропускного пункту Кучургани затримали 5 людей, з них 3 – громадяни Російської Федерації. Наші кореспонденти побували на Кучурганському прикордонному пропускному пункті, аби побачити, як посилився прикордонний нагляд за останні дні. Це пропускний пункт Кучургани на кордоні із невизнаним Придністров'ям. Ксенія – мешканка Придністров'я. Кордон з Україною у Кучурганах перетинає двічі на тиждень. Після введення воєнного стану зміну прикордонному контролі не помітила. Мені почувствовали взагалі ніякої різниці. Єдине, що на таможні з'явилася собака, яка нюхає машини, перевіряє на наличие, мабуть, наркотиків, боєприпасів якихось, так, нічого. Взагалі немає ніяких змінень. Я думаю, що в хорошу сторону все от це. Давно треба було вже зробити от це от. Военное положение вести и ограничить вот со стороны вот этих сепаратистов. Все хорошо, пока ничего не чувствуется, все в порядке. Так прикордонники із собакою перевіряють людей, які перетинають кордон із Придністров'ям. Країни ризику у нас проходять контроль другої лінії, їх виводять на там, стоянку, якщо ви бачили, і до старшого зміни на контроль другої лінії.
співбесіда, мета поїздки, чому, як і куди їдуть. І на підставі цього ми вирішуємо пропуск чи не пропуск даної особи в Україну. На даний час органи кордону Держприкордонслужби приведені у повну бойову готовність. Основні зусилля зосереджені на додатковому посиленні державного кордону, прикордонного режиму шляхом використання резервів, шляхом виставлення збільшених та додаткових прикордонних нарядів на державному кордоні. Також у пунктах пропуску безпосередньо здійснюється огляд посилений транспортних засобів. Вчора у нас був такий випадок, безпосередньо в пункті пропуску Кучурган на в'їзд в Україну прибув громадянин з паспортним документом Російської Федерації. Він плутався, не зміг пояснити свою мету поїздки на територію України, називав спочатку одні дані, потім інші. Це було видно, йому було відмовлено у перетині державного кордону. І вже цієї ночі він спробував незаконним шляхом потрапити на територію України вже в обхід пункту пропуску. Його було затримано і притягнено до відповідальності за незаконний перетин державного кордону. З початку введення воєнного стану прикордонники Кучурган затримали 5 людей. З них 3 – громадяни Російської Федерації. Валентин Блях, Олена Пополь, Сергій Коняхін, ЮА Одеса. Дитячий спортивно-оздоровчий табір «Вікторія» на час дії воєнного стану на прохання військових передано у керування Одеському обласному військовому комісаріату. Відповідне рішення було ухвалено на сьогоднішньому засіданні виконкому міськради. Про передачу на період воєнного стану Одеському обласному військовому комісаріату приміщень оздоровчого спортивного комплексу «Вікторія» для тимчасового розміщення військовослужбовців. Прошу підтримати це питання, бо ми не можемо стояти в стороні. Ми повинні виконувати ті обов'язки, які на нас покладені. Тому для нас це дуже важливо. Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримався? Одноголосно. Комплекс передається для тимчасового розміщення військовослужбовців. Нами направлено листа до слідчих органів для того, щоб на період воєнного часу, поки будуть проводитись там збори, щоб нам дозволили там розмістити військовозобов'язаних, включити газ, воду, електрику і на цей час, щоб зняли фактично з нього арешт, тільки на час проведення зборів. Збори будуть проводитись 7 днів. Дитячий табір «Вікторія», який не використовується за призначенням, там будуть розташовані резервісти другої черги, там є база для того, щоб вони могли розквартируватися. Є база нижче по берегу, де можна було провести з ними заняття. Звідти вони будуть виїжджати на полігон в Чабанку, де будуть з ними проводитися польові заняття. Нагадаємо, у вересні 2017 року у таборі «Вікторія» сталася пожежа, внаслідок якої загинуло 3 дівчинок – учасниць танцювального гурту «Адель». Наразі щодо цієї справи тривають судові засідання. Під час брифінгу військком Одещини Юрій Беляков заявив, що ні повної, ні часткової мобілізації під час оголошення воєнного стану немає. Військовозобов'язаних викликатимуть на збори для проведення навчання строком від 1 до 30 днів. Комендантської години у регіоні не вводитимуть. Збільшеними повноваженнями військові не користуватимуться. Не буде вилучення техніки, приміщень та майна. Будуть проведені перевірочні збори з військовозобов'язаними, з оперативним резервом першої черги, а також з військовозобов'язаними, які входять в війська територіальної оборони. Це люди, які служили у визначених військових частинах, зараз знаходяться в запасі, тобто у військовому резерві, і вони будуть проходити навчальні перевірочні збори в своїх військових частинах. І те, що у нас будуть у військах територіальної оборони, будуть проводитися збори. Збори будуть проводитись в місті Одесі, в місті Подільську. Володимир Верімес – мешканець села Банівка Болградського району, ще один з полонених українських моряків. Про це повідомило місцеве видання «Дружба». Інформацію підтвердив банівський сільський голова Віктор Генчев. Це правда, це правда. Я родителів приглашав до себе сільську раду. Ми з ними обговорили ситуацію. Посмотримо, як далі буде двигатися ситуація. В принципі, ми не волнуємося. Я надіюсь, що, скажу так, що все закінчиться нормально. Так ми предполагаємо. Ми не розмовляли, я намагався якось зв'язатися, родителі намагалися зв'язатися.
пока с нами на связок он не выходил. Про этого Володю Меремеза расскажу, что этот парень служил когда-то в Севастополе. И когда была аннексия Крыма, он вернулся обратно. Он свои присяги не изменил. Он вернулся в Одессу, в Украину и дальше служил. Поэтому я думаю, что все будет нехорошо. В последнее время мы не виделись. Мы где-то 6-7 месяцев я тоже комбайнами работал. Сейчас 20 ноября был день рождения, он только мне поздравил, и больше я с ним не виделся, думал, что он приедет, он не приехал. И вот это и вся связь с ним последняя была. Что я могу сказать? Парень здоровый, отличник, трудно тоже, не можем связаться. Тим, увидеть его, хоть голос услышать. Мы переживаем. И хочу ему привет передать, что мы его ждем, надеюсь, что его отпустят скоро, примут меры, чтобы вернули наши дети домой. В одеській школі номер 94 пройшов відкритий урок з робототехніки. На ньому учні створювали електронний пристрій – прототип ялинкової гірлянди. Для цього вони з'єднували світодіоди із платою, аби макет ялинки засяяв різними кольорами. 11 учнів 9 класу одеської школи номер 94 сьогодні відвідали відкритий урок з робототехніки. Є курс в 5-6 класі, де діти знайомляться з технологією як таковою. Є курс в 7-8 класі, де діти знайомляться з лего-робототехнікою. Є курс 9 клас, де діти знайомляться з ардуїно-робототехнікою. Всі ці курси, вони адаптовані для школьного вивчення. Под них написаны учебные программы, методические пособия, которые утверждены на уровне Министерства образования Украины. Ученик, изучая робототехнику, электронику и так далее, он, в принципе, находясь уже в школе, может себе обеспечить свое будущее. Информационные технологии, это, возможно, это та самая море, в котором они зануриваются, это современное, это их стихия. И тому тут самое это, мабуть, найкращі уроки, найцікавіші, потому что это их развиток, их бачення світу, информационные технологии и технологии, взагалі, робототехника, моделювання, робот-моделювання, потім електроніка. Це те, що їм цікаво, і вони занурюються в цей світ, і тому з задоволенням біжать на уроки. Протягом 20 хвилин учні повинні були створити з дротів, світлодіодів та плати гірлянду для ялинки. Це світлодіоди, які в дальнейшем будуть підключені к питанню, і в програмуванні буде працювати цикл гірлянди, новогодньої гірлянди для ялинки. Это интересно, и я считаю, что для девочки это как-то непривычно, что девочка там собирает что-то, выкручивает винтики, собирает схемы. Ну, мне это нравится. Я считаю, что я нашла какое-то свое направление в жизни. Я подключаю провода с помощью платы к светодиодам, направляю к ним напряжение, чтобы они мигали, естественно, и буду дальше программировать. Я надеюсь, что сегодня моя елочка зажжется. Сначала мы берем плату Arduino, подключаем ее к компьютеру. Потом подключаем провода к светодиодам, подключаем в минус, в плюс и пишем программу. С помощью языка программирования мы делаем ей как бы так последовательность действий. После того, как учни через USB-кабель подъединили ялинку до компьютера, вона засяяла. Ксения Процепова, Олексій Росомахін, UA Одеса. У будинку клоунів відкрився другий щорічний міжнародний фестиваль творчості дітей з інвалідністю під назвою «Рандеву у мами». Він присвячений Всесвітньому дню людей з інвалідністю. Учасники заходу – одесити з синдромом Дауна. В этом году у нас принимает участие порядка, точно не скажу, наверное, где-то около 100 человек вместе с одесситами. Приехало у нас 80 человек. Вот. У нас с 17 регионов Украины приехали люди. И Беларусь, и Молдова. К сожалению, должна была приехать Грузия, но в связи с нашим военным положением они просто побоялись. У фестиваля взяв участь белорусский интеграционный театр «Свежий ветер». Мы приехали на фестиваль, чтобы выступить. Куполинка.
Нравится выступать? Да. Он создан в учреждении образования Столинский государственный районный центр коррекционно-развивающего обучения и реабилитации. А мы привезли сюда два номера для участия в фестивале, танцевальную композицию «Куполинка», и я рисую этот мир. Танець на інвалідних візках представили міс Буковина 2018 Любов Свирепенко та Олег Дімчук. Прекрасный фестиваль, и со всех областей прекрасные номера, люди творческие, талантливые, особенно умеют показать свои таланты именно люди с ограниченными возможностями. Фестиваль тривав з 11 до 17 години. Аліса Волкова, Андрій Козюро, ЮА Одеса. І це всі новини на цю хвилину. В студії для вас працювала ведуча Ольга Міщук. Дивіться новини також на нашому каналі на YouTube. І підписуйтесь на наші сторінки на Facebook та в Instagram. До зустрічі!